Після настання холодів завжди настають простудні захворювання, і вже коли ми пережили пандемію, то не знаємо, до чого зараз і готуватися. Як себе вберегти та бути здоровими, і які зараз є найпотужніші хвороби, з якими, можливо, і важко впоратись, але ми сьогодні розкажемо вам, як це зробити краще, тому що до нашої студії ми запросили чудового лікаря-інфекціоніста, директора клініки Андрія Осадчого. Пане Андрію, добрий день, раді, добрий що день. Ви прийшли. Добрий день. Справді, люди зараз занепокоєні, тому що коронавірус, пандемію ми пережили, і зараз ще продовжується вона, звичайно ж, інтенсивно. Ви розкажете детальніше, як саме це відбувається. Але окрім коронавірусу, ми ще і розуміємо, що приєдналися інші хвороби. Отож, що таке флурона та твіндемія? От зараз з'явилися ось ці терміни. Ми повинні знати, що це таке, і як нам готуватися вже саме до таких обтяжливих наслідків. Дивіться, що таке флурона? Флурона – це поєднання двох захворювань. Це стан, коли у організмі людини є вірус грипу та є вірус корони. Тобто, це не є якийсь новий вірус-мутант. Це коли людина хворіє, наприклад, на коронавірус, а потім відбувається зараження грипом. Чи навпаки. Не треба, щоб це було одночасно. Це може бути, що людина перехворіла коронавірусом і одразу десь підхопила грип, чи навпаки. Угу. Тобто, це дуже складна ситуація, тому що людина не встигла позбавитися повністю від однієї проблеми, а вже має іншу. Ну, це взагалі такий жах. Я вам скажу, що раніше от ми знали, що чимось одним перехворіла людина, все, більш-менш там вона почала свій імунітет покращувати якимось чином, так, і все нормально. Якщо зараз до однієї хвороби чіпляється інша, або після одної ми розуміємо, що людина не одужала до кінця, а вже чогось іще дістала, то це вже велика проблема. Чи можна цього уникнути? Чи бували такі випадки у вашому зараз лікарському шляху? Чи ви бачите це все на власні очі? І що з цим робити? Дивіться, сама людина не може виявити, що в неї є флурона. Одне, а потім друге, так. Угу. Це тому, що для того, щоб виявити обидва захворювання, треба робити ПЛР, по-русски це ПЦР-тест. А вчені з міста Ухань, з котрого все і почалось, вже демонстрували дані, коли вони у лабораторіях проводили досвіди, і у мишей одночасний перебіг двох захворювань визивав дуже тяжкий перебіг. Дуже. Це подвійне навантаження на організм. Угу. Тому у випадках флурони можливі вдвічі більші показники летальності. Ай-яй-яй. А бачите, що виходить, пане Андрію, весь світ зараз про це говорить, так? І весь світ готується. Як можна підготуватися і взагалі, чи можна щось зараз зробити, аби хоча б хоч трошки себе забезпечити здоров'ям? Я не знаю, там, можливо, масок вже і не вистачить для такої справи. Тобто ми маскою можемо себе і не дуже і захистити, але нам доводиться в транспорті їздити, доводиться ходити і спілкуватися з людьми. Як тоді бути? Дивіться, ви дуже вірно говорите про те, що така проблема є. У Європі вже почалася нова хвиля коронавірусу. І, як зараз модно говорити, через десь 2-3 тижні вона буде і у нас. Тому що можна робити, що треба робити? Дуже велике занепокоєння і стурбованість визиває те, що показники вакцинації населення трохи знизилися. Війна. Тому що люди, так, трохи, знаєте, ті пріоритети, які були, то всі боялися померти від корони, так, а тепер всі бояться обстрілів. Тобто, звичайно, що ми розуміємо, що ми ховаємося від одного і не знаємо, чи сховаємося від іншого. Дуже важливо вчасно вакцинуватися. Вакцинуватись і від коронавірусу, і від грипу. Угу. На цей час в Україні обі дози вакцини від коронавірусу отримали не більш ніж 50%
населення, а треба 80% для того, щоб був колективний імунітет. Угу. Тобто він ще у нас не виробився, і на зиму ми можемо очікувати такі наслідки, про які ми минулого року навіть не здогадувалися. Так? А вже ж, тому треба вакцинуватися і від грипу, і у наявності є вакцини такі, як ваксі-грип і GS-флю, і є вакцини від коронавірусу. Ті, хто робив першу та другу дозу, повинні зробити бустерну дозу, а ті, хто чогось ще не зробив ні першу, ні другу дозу, повинні йти до лікаря і робити. Більш того, вакцини такі, що можна робити обидві вакцини в один день і від коронавірусу, і від грипу. А як ви думаєте, пане Андрію, чи не буде це для організму занадто робити дві одразу? Це буде не стільки занадто, це буде дуже, я гадаю, нормально, тому що є певні ефекти, які обозначені у інструкціях, але це небезпечно у порівнянні з тим, що буде, якщо людина підхопить обидва захворювання. Є групи ризику, такі як ті, хто має проблеми з імунітетом, це літні люди, це діти, це вагітні жінки, це наші Збройні Сили України, це ті, хто перебувають у постійному контакті з великим кількістю населення, це лікарі, це поліцейські. У ці всі групи повинні робити вакцинацію, і це, наскільки мені відомо, це організовано. І кожен, хто бажає допомогти Україні, сьогодні повинен зробити вакцинацію, тому що навантаження на лікарні дуже велике. І всі ми знаємо, що є певні проблеми з електропостачанням. І от уявіть собі, що той, хто знаходиться на штучній вентиляції легені, може зникає бути світло, так, є генератори, але я гадаю, що якщо людина може зробити те, щоб не потрапити у лікарню, щоб не інфікувати своє оточення, своїх колег, це дуже важливо. А скажіть, будь ласка, пане Андрію, ви сказали, що Збройні Сили також повинні обов'язково зараз зробити щеплення. Це так, це всі ми розуміємо, але чи поставлено це вже в програму? Тобто, чи є це зараз ось тим обов'язковим таким заходом, який треба зробити от сьогодні і, можливо, там в найближчий час? Ну, сьогодні вакцинуватись від коронавірусу людина може повністю безкоштовно. Це може зробити і військовослужбовець, але, наскільки мені відомо, цей процес опрацьовується і військовослужбовці вакцинуються у своїх частинах, чи виїжджають бригади до них, це опрацьовується. Тобто це все з часом, мабуть, буде зроблено. Звичайно ж, ми розуміємо, що вони і в холоді, і вони постійно спілкуються один з одним, і десь, може, хтось в казармах живе, так? Ну, тобто хтось десь в бліндажах, тобто це постійний такий контакт, і, звичайно, цим людям, якщо один захворіє, то вже всі перехворіють одразу. Тобто це ми розуміємо. А вже так. Ж постійний стан стресу, переохолодження та інше, це оказує свій вплив. Тому військовослужбовцям обов'язково потрібно робити вакцини. Пане Андрію, з приводу тих симптомів, які можуть показати вам, що ви одразу захворіли на дві хвороби, як це можна відчути на собі, на своєму організмові, і на що треба одразу звернути увагу? І у грипу, і у коронавірусу симптоми дуже схожі. Це лихоманка, це підвищення температури, це головний біль, це біль у м'язах, це прояви інтоксикації. Тобто симптоми дуже схожі, дуже. У коронавірусу більш буває втрата запахів та втрата вкусу. Але і коронавірус, і грип мають дуже схожі симптоми, тому треба дуже уважно ставитись до свого здоров'я, якщо є відчуття, що не вистачає повітря, чи температура не падає декілька днів, треба негайно звертатися до лікарів. Але краще не доводити до такого стану.
Угу. Ну так, якщо ми щеплення зробимо, якийсь час ми, звичайно, що, ну от як я просто зараз можу зробити висновок з того, що було з людиною, коли вони робили перше і друге щеплення. Тобто все одно це підвищення температури, все одно людина в якихось відсотках відчула усю цю хворобу. Тобто хтось не помітив, або менше помітив, а хтось і справді відчув, що він захворів. От як тоді бути, якщо це буде одночасно дві, наприклад, два щеплення ми зробимо, дві дози, так, то ми можемо розуміти, що якийсь перебіг хвороби у нас пройшов в організмі. Якщо ми відчуваємо невеликий біль у місці ін'єкції, я робив на декілька тижнів тому бустер, і теж в мене було біль у руці. Декілька днів було незначне підвищення температури. Нічого страшного тут нема. Якщо температура 2-3 дні, то треба знизити фізичні нагрузки, якщо це можливо, і просто перетерпіти це. Але якщо температура дуже велика, 39, наприклад, і більше, тоді можна поспілкуватися з вашим лікарем. Можна самостійно прийняти якийсь НПВП-препарат, щоб знизити. Але це теж не обов'язково. Більшість тих, з ким я спілкувався, мали дуже незначні побічні явища, тому це, але це не так проходить дуже, дуже легко. Так, як було би страшно, якби ви захворіли вже на грип чи там на коронавірус, а якщо це одночасно, то взагалі ми уявляємо, що може бути з людиною. Такі випадки, коли прогнозуються, пане Андрію, чи взимку нам чекати, чи вже, от як ви казали, за два тижні вже почнеться і у нас, і почнеться в якомусь такому сильнішому сплеску, ніж був колись? Наше населення трошки розслабилося, вони забувають про маски, вони забувають, що треба робити вакцинацію. Щоб себе уберегти, то треба, мабуть, більше ходити пішки. Якщо можна не їхати у транспорті, можна пройтись. Треба зменшити походи у торговельні центри та інше. Зараз школи не працюють, дитячі садки не працюють. Це трішечки знизить навантаження. Але особисті засоби охорони здоров'я не треба якось уникати. Угу. А що ви рекомендуєте? Маска повинна бути при собі, так? Треба обов'язково дезінфікувати, мити руки, як ви прийшли там, чи коли ви виходите на вулицю, ви прогулялися теж, звичайно, постійно мити руки, так? Тобто це вологе прибирання може бути. Що іще такого нам треба зробити, аби не захворіти зараз, окрім щеплень, окрім всіх отих варіантів, про які ви сказали, тобто слідкуємо за станом свого здоров'я, так, і не уникаємо того, що повинно бути. Тобто це фізичне навантаження, це нормальна їжа, це, можливо, вітаміни. Так, і зараз осінь, і люди часто в таку пору року думають про те, що буде взимку, готуються якимось чином, їдять більше чогось такого, що нам допомогло. Це ще дотримання температури приміченні. А у нас іще й холодно, це ж ось іще проблема. Але не повинно бути дуже жарко чи сухо. Це на слизові оболонки дуже негативний вплив має. Треба, як ви дуже вірно підкреслили, вітаміни отримувати чи з їжею, чи придбати комплекси мультивітамінів. Це загальні методи, кожен з яких робить свій внесок у здоров'я людини. Але, підкреслюю, вакцинація – це найбільш важливий засіб для того, щоб вберегти ваше і здоров'я, і життя. Пане Андрію, дуже дякуємо вам. Справді, така зараз серйозна інформація, потрібна для нас усіх, дуже важлива, прозвучала від вас. І ми знаємо, скільки років ви вже працюєте лікарем і знаєте, як проходить та чи інша хвороба. І зараз дуже добре, що ви звернули увагу на те, що може бути подвійне захворювання, що людям треба берегти себе, що треба берегти близьких, що треба обов'язково зробити щеплення, якщо ви ще не встигли, або проігнорували перше і друге, то обов'язково зробіть.
І зараз, хто не зробив третє, то треба теж звернути увагу на те, що ця буферна щеплення повинна бути, ця доза, яка обов'язково допоможе. А можливо, хтось зробить ще і дві, і це буде теж дуже добре, тому що ми захистимо себе і від коронавірусу, і від вірусу грипу, а це теж не за горами зима, і тим більше зима холодна, яка очікує і Європу, і нас, і, звичайно ж, ми повинні про це все пам'ятати і готуватися до того, аби бути здоровими. І це найголовніше. Дякуємо вам. Андрій Осадчий сьогодні був у нашій студії. Добре, що ми про все це поговорили. Звичайно, усім вам бажаємо здоров'я. Та прислухайтесь, будь ласка, до лікарів, до тих лікарів, які знаються, які розуміють, до чого потрібно готуватися. Звичайно, усім треба дбати про здоров'я своє і своїх близьких. Дивіться телеканал «Відкритий». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення. We'll be right back.